мене є дві освіти. Це перша, це наш Олександр Нестеренко спілкується зі мною в перервах між уроками та іншою своєю діяльністю. Він вчитель та волонтер. Остання за покликом серця. Він там, де це потрібно. Майже кожні 2-3 дні ми відвозимо допомогу нашим військовим на передову. А саме це є напрямок Авдіївки, Вугледару, напрямок Краматорська. В принципі, ті напрямки, де зараз знаходяться хлопці з міста Покровська, та також знайомі і товариші, з якими ми дуже тісно співпрацюємо вже 19 місяців, які боронять нас на передовій. Олександр – той волонтер, що може точно сказати, як за час війни змінились потреби військових. І ще він каже, там, де закінчуються блокпости, інша Донеччина. Не працюють магазини, мало цивільних, проблеми з мобільним зв'язком. І цей відрізок шляху завжди гнітюче сумний. Бувають такі кілометри, коли їдете до передової, вони є вирішальні. Їдеш туди і як задумуєшся про себе, такі думки, як в початку війни, пробігали в голові, зараз вже їх менше, що, можливо, ти туди їдеш, а назад вже не повернешся. Але, в принципі, ти розумієш, для чого це все потрібно і що це все заради перемоги. Про те, що волонтер Олександр Нестеренко видобуває нашим хлопцям, він обов'язково розкаже після нашої перемоги. Трошки за нього це роблять соціальні мережі. Завжди на передову він везе, окрім важливого вантажу, солодощі. І кожного разу запитує, що потрібно ще. Хлопці попросили, кажуть, привези нам 2 мішки корму для собак. Я кажу, а можна питання, навіщо? Вони кажуть, у нас люди повиїжджали дуже багато, і тварини просто ходять голодні, немає нічого, каже. Обов'язково, з передової Олександр щось привозить. І це він нещодавно демонстрував на неформальній зустрічі молоді Донеччини, що прийшла під гаслом «Заради перемоги». Перша локація – це розмалювання гідз, які були привезені з Авдіївського напрямку. Хлопці, яким ми активно допомагаємо, передали для того, щоб ви розмалювали ці гільзи, і ці гільзи будуть доправлені на аукціон. Чим займається місто Покровськ заради перемоги? Це була локація як плетіння маскувальних сіток, виготовлення оберегів для військових, розмалювання гільзиків, які в подальшому відправляються за кордон на аукціони. Також була зона відпочинку, там де наші як гості могли відпочити, попити кави, посмакувати смаколиками. І було ще 2 локації. Одна – це фотозона, і друга локація – музей. Тубуси, трофеї, гільзи, прапор, ящики, форми, відпрацьовані боєприпаси, шеврони – це вже Покровський музей сучасної війни. Речей багато, але зараз їх просто складають. Для постійної дислокації міста поки немає. Воно обов'язково з'явиться. 82 мм – це міни американські сюди. Багато речей, які зараз є в цьому музеї, вже тих хлопців, які передавали, дуже багато вже немає в живих. Коли ти приїжджаєш на позицію, кажуть, того, того немає. Тому, як це вже є певна пам'ять, як для нас, що ми повинні запам'ятати, і цей музей буде як приклад того для нашої молоді і, в принципі, для міста Покровська. В майбутньому музеї кожна річ буде підписана. Там обов'язково буде вказано, хто і коли її передав. Сьогодення Олександр називає збором матеріальної бази Покровського музею російсько-української війни.